впав одразу після злету. Останні відомості про авіакатастрофу у Казахстані. Корупційний скандал у військовій частині на Одещині. Справа під контролем міністра оборони. Протидія ялинковим браконьєрам. Як захищають зелені красуні у лісах та у столичних парках. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Серед пасажирів лайнера, який зазнав катастрофи у казахстанському місті Алматы, були двоє українців. Вони живі. Про це повідомив директор департаменту консульської служби МЗС України Сергій Погорєльцев. Літак впав сьогодні вранці, практично відразу після зльоту. На борту знаходилися 100 осіб, члени екіпажу і пасажири, зокрема 8 дітей. За останніми даними, 15 загинули. У лікарні доставили 66 постраждалих, 12 з них у важкому стані. Оскільки досі тривають пошукові роботи, цифри можуть змінитися. Більше про аварію у сюжеті Аліси Орлової. На місці трагедії тривають рятувальні роботи. В них задіяні близько 1000 надзвичайників і більше 70 одиниць техніки. На місці чергують 33 бригади швидкої допомоги. При падінні лайнер не загорівся. Це дозволило медикам і рятувальникам негайно почати евакуацію. Більшість поранених вже доставили в міській лікарні. Самоліт упав! Ціла куча людей! Літак «Фокер-100» авіакомпанії «Байкеєр» виконував рейс з Алматы в столицю республіки Нур-Султан. На борту перебували 95 пасажирів і 5 членів екіпажу. Злітав в умовах густого туману. За кілька хвилин після злету лайнер почав втрачати висоту. За іншими даними, він так і не зміг її набрати. І пробивши бетонну огорожу, врізався в двоповерхову будівлю в житловому секторі неподалік литовища. Сьогодні утром 7.30 в Алгарське районне управління поліції поступило сообщение о том, что на крайне поселка Гульдала крушение самолета. На место происшествия прибыло сотрудники районного управления Болгарского рода, Илийского рода и Межказахского рода. Свої співчуття сім'ям загиблих висловив чинний президент Казахстану Касым Жомарт Токаев, а також перший президент республіки Нурсултан Назарбаєв. Спеціальна урядова комісія з з'ясування причин авіакатастрофи вже працює на місці аварії. Попередньо названо дві можливих причини трощі – технічна несправність або помилка пілотів. До з'ясування остаточних обставин події, польоти літаків даного типу і діяльність авіакомпанії БКР тимчасово призупинили. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Перший штраф стягнула Україна за порушення повітряного простору у Криму. Кошти сплатила казахська авіакомпанія. Повітряне судно порушило обмеження ще у серпні. Казахські авіалінії визнали провину, добровільно сплатили 136 тисяч гривень. Загалом кількість таких порушень перетнула позначку у 200 тисяч. Переважно це російські перевізники. Суми штрафів сягнули 13 мільярдів гривень, але окупанти платити штраф відмовляються. У Відні розпочався фінальний раунд газових переговорів. Київ і Москва обнуляють з 1 січня взаємні претензії та знімають арешт на майно у рахунок рішень по судовим позовам. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на главу російського міністерства енергетики. В офісі українського президента це формулюють інакше. Як зазначив помічник глави держави Андрій Єрмак, Україна отримає майже 3 мільярди доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу. Натомість відмовляється штрафувати «Газпром» за майже 7 мільярдів, згідно рішення антимонопольного комітету. Загалом йдеться про п'ятирічну угоду на транзит російського газу до Європи через територію України з можливістю подальшого продовження. Обсяги прокачування палива помітно зменшено. У перший рік 65 мільярдів кубів, далі 40 мільярдів. І хоча у Києві сподіваються на зростання об'ємів через ситуацію з Північним потоком 2. Через санкції США затримка із запуском газогону може затягнутися на кілька років. Це означає, що Україна може заробити на транзиті значно більше. Поки що в уряді називають цифру 15 мільярдів доларів. І до подій на фронті. Одного українського військовика поранено на сході минулої доби. Кількість ворожих обстрілів збільшилась вдвічі. 17 вогневих атак за добу. Російські найманці здебільшого били з гранатометів та стрілецької зброї вздовж цієї лінії розмежування. Один обстріл зафіксовано вже сьогодні. У Херсоні офіційно відреагували на заяву російського президента Путіна про так зване російське Причорномор'я. У міськраді зазначили, Херсон – це споконвічна Україна, а південь України, цитую, є українським етнічно, ментально, географічно та культурно.
Відповідну заяву ухвалили депутати міськради. Нагадаю, 19 грудня Путін під час щорічної прес-конференції назвав українське Причорномор'я споконвічно російськими територіями, які до України ніколи не мали жодного стосунку. Раніше його заяву засудили в українському МЗС. Скандал на Одещині. Там побили жінку військовослужбовця. Нібито за те, що вона відверто почала говорити про корупцію у частині. Справу взяв під особистий контроль міністр оборони. Думки обох сторін конфлікту вислухав Андрій Анастасов. Зараз Наталія Куліш у госпіталі, в неї вибиті зуби. Каже, зробила це інша жінка, яка разом із нею проходить службу у військовій частині під Одесою. Конфлікт нібито стався на подвір'ї частини. Наталія розповідає, спочатку виникла суперечка з опоненткою, а потім отримала міцний удар в обличчя. При цьому був присутній командир роти. Вона мене ударила цією долонею. І внаслідок цього зуби опинилися у мене в роті. Наталія – солдат, у частині працює кухарем. Напад пов'язує з тим, що почала відверто висловлюватися проти корупції в підрозділі. Стверджує, командування розкрадає продовольство та незаконно залучає військових до ремонтних робіт. Каже, їй почали погрожувати, мовляв, звільнять, якщо не мовчатиме. Люди стоять на одних должностях, виконують зовсім другі обов'язки. Це шпаклюють, штукатурять. Стосовно сухпайків, вони видаються моментами без документів, невідомо куди. Гражданські повара, коли їдуть додому, виносять сумки з продуктами. Керівництво про це все, судячи по всьому, знає. Військова частина підпорядкована оперативному командуванню «Південь». Із журналістами вийшов спілкуватися його представник. Ім'я не називає, тому що розвідник. Усі звинувачення заперечує, каже, навіть ніякої бійки не було. Між жінками відбулась лише словесна суперечка. Особиста образа, я не можу вам сказати, може бути що завгодно. Дана людина дуже багато лікується в Кушнір, дуже багато лежить в госпіталі. Зараз справою займається Державне бюро розслідувань. До Одеси прибув заступник міністра оборони. Будуть з'ясовані і визначені все-таки причини, чи вони пов'язані з корупційними діями, чи вони пов'язані з взаємовідносинами між військовими. Тому зараз коментувати, не маючи як такої фактури, я не можу. А згодом скандал прокоментував і сам очільник оборонного відомства. Винні покарані будуть обов'язково. Ми, звичайно, категорично не приймаємо таке поводження з військовослужбовцями взагалі. Сама Наталія тим часом збирається довести справу до кінця. Мовляв, у частині нарешті мають навести порядок. У госпіталі ж кажуть, стан здоров'я жінки не тяжкий і обіцяють відновити її зуби. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. З нового року на українців чекають зміни у користуванні супутниковим телебаченням. Із січня сигнали щонайменше 24 каналів буде закодовано. Чого чекати власникам супутникових тарілок і що потрібно зробити, щоб, як і раніше, дивитися звичні канали, знає Богдан Вербицький. У новий рік з новими правилами. Вже з січня, згідно з вимогами законодавства, супутникові сигнали щонайменше 24 українських каналів закодують. І звичні програми, серіали та навіть новини будуть під шифровкою, зокрема на телеканалі «Інтер». Кодування супутникового сигналу – це, в першу чергу, требування європейського і українського законодавства. В більшості європейських країн телеканали вже давним-давно закриті на супутники. Тож кого стосуватимуться нові правила? Передусім власників супутникових тарілок. Кодування коснеться тільки тих зрителів, хто зараз приймає відкритий супутниковий сигнал. І таких користувачів більше 4 мільйонів домогосподарств. Наразі всі вони ловлять супутниковий сигнал через тарілки безкоштовно та без обмежень. Однак вже з 1 січня такий безліміт закінчиться. Сигнали заблокують. Вихід – користуватися кабельними або цифровими приймачами. Ми позаботились, щоб це ніяк не повлияло на абонентів ефірного цифрового телевидіння Т2, кабельного IPTV і OTT телевидіння. Якщо ж у вас вже стоїть тарілка, необхідно докупити цифровий тюнер з маркуванням УТБ. На відміну від старого, саме він розпізнає та розкодовує новий шифр українських каналів. Придбати його можна в інтернеті або в магазинах техніки. Наступний крок – укладання угоди з офіційними супутниковими провайдерами. Їх в Україні два – Екстра ТІВІ та Віасат. Якщо тарілки немає, альтернатива – цифровий приймач Т2 або кабельне. Богдан Вербицький, новини, телеканал «Інтер».
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав Росію та її союзників не вбивати мирних жителів у провінції Ідліб. Про це очільник Білого Дому написав у Твіттері. Нагадаю, минулого тижня сили Башара Асада за підтримки російської армії розпочали активний наступ на позиції повстанців в сирійській провінції. Спочатку загострення ситуації загинули вже понад сотня цивільних, ще понад 100 тисяч були змушені покинути свої домівки. Лівія офіційно звернулася до Туреччини з проханням про військову допомогу. Міжнародно визнаний уряд національної єдності Лівії запросив допомогу, аби відбити наступ військ генерала Халіфа Хафтара на столицю країни Тріполі. Станом на сьогодні бої між військами ведуться у передмісті столиці. Раніше Анкара заявила, що готова перекинути війська у Лівії, утім офіційної відповіді на звернення Туреччина поки що не дала. Названі 8 країн, за версією Bloomberg, які найбільше забруднюють світові океани сміттям. Згідно до даних американського провайдеру фінансової інформації, понад 60% пластикового сміття в океан припадає всього на 8 країн. Серед яких Китай, Індонезія, Філіппіни, В'єтнам, Шрі-Ланка, Таїланд, Єгипет, Малайзія. Найбільшу відповідальність за забруднення океанів екологи покладають на Китай. Там з 1 січня минулого року припинили приймати пластикові відходи. Також у повідомленні йдеться, щоб зменшити кількість непотребу в океанах, достатньо почати сортувати сміття та спалювати відходи. А у Австрії тимчасово закрили гірськолижний комплекс Анкогель. Напередодні на популярний курорт зійшли відразу 3 лавини. Снігом засипало готелі та ресторани поблизу гори. Також одна з лавин накрила 4 спортсменів. Втім, вони змогли вибратися самотужки зі снігу. На місці ЗСУ триває пошукова операція. Десятки рятувальників розгрібають снігові завали. Також працює спецтехніка та 2 гелікоптери. До Нового року лишилися лічені дні, а це найгарячіша пора для ялинкових браконьєрів. Попри надлишок зрізаних новорічних деревець, на базарах їх і далі незаконно зрубують на продаж. Як захищають зелені красуні у лісах та в столичних парках, розкаже Катерина Сривкова. Самосійні сосни, які позаростали на полях, підлінили електропередач, і браконьєри саме частіше і зрізають. Андрій та Олександр щороку під новорічні свята активно патрулюють молоді хвойні ліси. Саме зараз для ялинкових браконьєрів гаряча пора. Окрім штрафу, порушникам доведеться сплатити за кожне зрубане деревце суму залежно від його розміру. Для прикладу, дерево діаметром в корі пня біля шийки кореня 10 і менше сантиметрів буде коштувати, шкода буде заподіяна на 498 гривень. Адміністративний штраф передбачає накладання штрафів від 510 до 1020 гривень. Утім, каже Андрій, цьогоріч незаконних вирубувань значно менше. На Київщині масштабних порушень поки що не було. На жаль, такі випадки фіксуються інспекцією, хоча є приємна тенденція в цьому році. Менше фіксується особливо фактів незаконних рубок. Відсотків на 15-20 точно менше випадків, ніж в минулому році. Столичні ялинки так само у небезпеці, особливо ті, які ростуть у парках і скверах. Лише за останні тижні знищені більше десятка дерев. Зрубано в цій частині, в цій зрубали сокирою. Ці дві сосни порушники вкрали майже тиждень тому. Бачите, ці оставили, залишили не гарне, а гарну частину зрубали. Їм десь близько було 10 років і висотою десь 3-3,5 метри. Минулого року також були випадки, близько 10 штук було зрубано сосни і ялини. Поставити зелену красуню удома крадії дійсно не зможуть, адже у столичних скверах дерева обробляють спеціальним розчином. Для здоров'я він безпечний. Утім, якщо занести таку ялинку у тепле помешкання, воно незабаром наповниться їдким неприємним запахом. Не советую я как бы этого делать, срезать, потому что оно будет очень сильно вонять, и просто-напросто пропадает хвойное дерево, как бы, и оно выбрасывается, и все. Оно не приносит никакого праздничного настроения. Щоб захистити міські хвойні дерева від вандалів, у передноворічні дні їх цілодобово охороняють. Це засоби відеоспостереження, муніципальна варта, наші працівники. Тобто намагаємося зберегти цю прикрасу для Києва. Штрафи складають приблизно до 2000 гривень. Це не 3 копійки, і краще вже купити або штучну ялинку, або на ялинковому базарі. Майже 30% зрізаних пухнастих деревцят з новорічних базарів потраплять одразу на смітник, адже їх спилюють забагато. І так
коїться із року в рік, тож інспектори радять обов'язково перевіряти ялинку на легальність, щоб не підтримувати браконьєрів. Катерина Сривкова, В'ячеслав Фролов, Геннадій Анікієнко. Новини, телеканал Інтер. Нові дані в лікуванні депресії оприлюднили британські науковці. Вони кажуть, завдяки галюциногенним грибам можна позбутися глибоких психологічних травм. Вчені вже назвали свої дослідження проривом у медицині. Подробиці в наступному матеріалі. Галюциногенні хімікати з так званих чарівних грибів можуть дати надію людям з невиліковною депресією. Такі дані – дослідження британських науковців, в якому взяли участь майже сотня людей від 25 до 45 років. Добровольцям призначили пігулки з різними дозами псилобіцину. Це діюча речовина психоделічних грибів. При цьому кожен отримав різну концентрацію речовини – 10 міліграмів, 25, а комусь дісталися порожні пігулки, тобто плацебо. Самі пацієнти, звичайно, не знали, пігулки якої концентрації вживають. У момент вживання за добровольцями спостерігав медперсонал. Ще 12 тижнів після цього лікарі фіксували кожну зміну у поведінці людей. Це нова антидепресивна терапія. Ми не знаємо, чи подіє вона. Однак псилоцибін та галюциногенні гриби люди використовували протягом тривалого часу, аж до 1970 року, допоки закони, які регулюють використання наркотичних речовин у психіатрії, не змінилися. За словами доктора Рокера, перший етап дослідження виявився успішним та підтвердив його гіпотезу про те, що психоделік можна використовувати для лікування глибокої депресії. Отже, після цього дослідження ми можемо сказати, що препарат є безпечним і що його добре переносять здорові добровольці, коли ми даємо препарат у медично контрольованому та психологічно комфортному середовищі. Псилобіцин – це каталізатор, каже лікар. Каталізатор глибоко прихованих душевних травм та болісних спогадів, які можуть бути причиною депресії в пацієнтів. Якщо традиційні антидепресанти лікують симптоматику, псилобіцин допомагає знайти людині джерело негативних думок. Дія псилоцибіну відрізняється від впливу традиційних антидепресантів. Ця речовина виводить на поверхню тяжкий емоційний досвід, який ваша підсвідомість могла заховати, щоб зайвий раз вас не травмувати. Проте цей досвід все одно сидить усередині та провокує певні проблеми. І саме під дією псилоцибіну людина може підняти на поверхню цю травму та поглянути на неї з іншого боку. А це, в свою чергу, пришвидшує одужання. Така терапія, каже лікар, не для боягузів. Людина має бути готова до ефекту зміненої свідомості. Має бути готова зазирнути у найтемніші куточки своїх думок. Наступним етапом доктор Рокер хоче охопити більшу вибірку – 200 добровольців – і провести обширніше дослідження по усій Північній Америці та Європі. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Уперше за 15 років в Україні здійснили пересадження серця. Трансплантація успішно відбулася на Волині і у Ковелі. Донором став чоловік, який помер внаслідок нещасного випадку. Родичі дали згоду на забір органів. Оперували у районній клініці, бо донорське серце неможливо було доправити до столиці. Усі подробиці в матеріалі наших кореспондентів. Як ви себе почуваєте? Дуже прекрасно. Прекрасно. Друге рождення. На Різдво. Ще один день народження у Василя Міговки із Закарпаття. У чоловіка в грудях віднедавна б'ється нове серце. Йому провели трансплантацію. Якби народився новий світ, ну то, як сказати, дуже вдачно вийшлося в течение 2 години. І всіх узнати, з усіма розмовляти. Цілу ніч до утра розмовляв. Я будто почувствувався, як точно казав, якби народився, що я не чувствую, що поміняли органи. На трансплантацію наважилися лікарі у Ковальській районній лікарні. Сюди напередодні доставили пацієнта, у якого практично не було шансів на порятунок. Родичі погодилися, щоб він став донором. Його серце підійшло Василю Міговці, який перебував на лікуванні в столичному інституті серця. Однак орган доправити в Київ не змогли, тож хворого повезли до Коваля. Якщо інші органи можуть жити, зберігати свою функціональну активність і бути придатними до трансплантації довший час, то для серця треба вкласти в 4 години. Тобто це доставити серце до реципієнта і трансплантувати його. Виїхали до Коваля і столичні хірурги на чолі з директором Інституту серця Борисом Тодуровим. Ми, щоб виграти час, взяли пацієнта в операційну, підключили. За той час, поки бригада їхала, ми частково виділили серце і чекали на реципієнта.
який приїхав з бригадою, і в іншій операційні відбувалась трансплантація забраного серця. 4 години надскладної операції, і серце починає битися в новому тілі. Після операційному періоді ми були опасіння, що серце донорське буде працювати погано, так як воно декілька пострадало від ішемії, але в принципі все було у нас стабільно, був нормальний тиск. Лікар запевняє, зараз стан пацієнта стабільний. Тиск пацієнта зараз 145 на 74, сатурація 98 і пульс 100. Це норма? Це норма, все добре. Він на підтримуючих препаратах зараз, і це все нормально, дуже хорошо. У нього гемодинаміка стабільна повністю. Ще місяць реабілітації Василь проходитиме в столиці. Його реанімобілем доправили в Інститут серця. Поки для України ця трансплантація – унікальний випадок. Востаннє пересадку серця проводили 15 років тому. Відтоді черга людей, які чекають на другий шанс жити, розтяглася на тисячі. Лише на нове серце чекають понад 2,5 тисячі українців. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Нашої з вами допомоги терміново потребує однорічна Аня із Закарпаття. У дівчинки це розпочинки. Пересадження органу – єдиний спосіб врятувати життя малечі. І лікарі кажуть, операція потрібна негайно. Коштує трансплантація 148 тисяч євро. Таких грошей родина не має, тож батьки просять усіх небайдужих допомогти. Аня народилася здоровою дівчинкою, але за 2 тижні батьки помітили жовтизну на шкірі немовляти, звернулися до лікарів. Згодом в обласній лікарні Закарпаття малечі поставили діагноз – артезія жовчовивідних шляхів. Щоб підтримати життя дівчини, у 2 місяці медики здійснили їй операцію касаї. Ну, скажіть. Ну, все. І важко сидіти, і за животика так же само. У свої рік і 2 місяці Аня важить трохи більше 5 кілограмів. Для малечі це критична вага. Дівчинці що 2 тижні вводять спеціальні препарати. Розвивається стрімко асцит і наростаються розпечінки. Асцит давить на всі внутрішні органи, тисне, їй важко дихати, особливо вночі. Погано спить, часто прокидається, бо, покажу, збирається рідина в червоній порожнині, і то все просто не вводиться. Життєві показники Ані критичні. Єдиний шанс на порятунок дівчинки – трансплантація печінки, говорять медики. Аня пережила минулого тижня першу кровотечу. Кровотечу досить потужну, досить сильну. І багато резерву в організмі малесенької дитини немає. Тобто, якщо за 1,5-2 місяці їй не провести трансплантацію, на жаль, якісь передбачення на її життя дати не можна. Провести пересадження печінки із такою критичною вагою дитини погоджуються не усі європейські клініки. Шанс дають медики Бельгії. Коштує операція 148 тисяч євро. Ми коли подавали документи в Бельгію, то нам прийшов договір, ну не договір, а перший, ну якби 135 тисяч, це з додатковими розходами. Далі в них там в Бельгії було якесь засідання в лікарні, ну і підняли ціну. Але що в нас вже, ну якби нема вибору. Наша сім'я просто не в змозі сама зібрати таку велику суму грошей, бо ми не знаємо, скільки наша Анечка ще може протриматися. Ми дуже просимо всіх небайдужих людей, звертаємося, хто скільки може, хто 5-10 гривень, будь ласочка, допоможіть нашій сім'ї. Бельгійські медики дали Ані трохи більше місяця. До 1 лютого батьки повинні зібрати усю необхідну суму, аби врятувати життя донечки. Магда Кривяс, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львів. Якщо ви маєте змогу допомогти Ані подолати недугу, реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Кілограмів подарунків від Біла Гейтса отримала жінка з американського Детройта. Мільярдер став таємним Сантою для 33-річної Шелбі. Перед цим Гейтс вивчив інтереси дівчини, її улюблені книги, фільми та ігри. Відтак вона отримала рукописну версію Великого Гетсбі з авторськими позначками на полях, багато пакунків з улюбленим печивом, аксесуари за мотивами книг про Гаррі Поттера, сувеніри з персонажами Зоряних війн і Твін Пікса.
Новорічного дива і здійснення всіх мрій бажає вам і, звичайно, казкового настрою. Команда новин вітає всіх з прийдешніми святами. Вже 18:40 дивіться підсумки дня, а в нас поки що все. Побачимось вже у новому році.